все ж таки, чому ми бачили цей бюджет, все ж таки є галузі, де було підвищення. Медицина – це зараз наша національна безпека. Чому на такий мізер? Що перше хочу сказати, дуже шкода і дуже прикро, що є такі факти реального такого недофінансування конкретних людей. Це ж по всій Україні. Це не тільки факти, це усі так живуть на такі зарплати. Дивіться, я просто дійсно кажу, що в нинішніх умовах це, я розумію, що це неправильно, Міністерство фінансів розуміє, що це неправильно. Але Міністерство фінансів формує бюджет, виходячи з балансу державного бюджету. Доходи і видатки повинні, точніше, видатки повинні відповідати доходам державного бюджету. І витрати на медицину за останні два роки збільшились на майже 66 мільярдів гривень. Ні одна сфера за останній час, за два роки, не виросла так, як медицина. Тобто, і навіть в цьому році, в умовах пандемії, вона виросла на 44 мільярди гривень, що з інших галузей було знято. І, знову ж, я повернуся до того, чому такі ситуації виникають. Ми чудово знаємо, яким чином, хто дотичний до фінансування медичної сфери, що фінансування змінилося з 2017 року. І немає такого принципу зараз кошторисного утримання закладів. Є оплата послуг, медичних послуг. Чим більше лікарня надає послуг, тим більше лікарня отримує коштів. Це Ірина, пані, вона підтвердить, що була у витоків формування цього закону. Там було в законі, що 5% від ЗВП йде. Звичайно, Ярослава. Ярослава, є ціль, і ми це заявили, що 2000... Можна я завершу? Пробачте, наскільки збільшили медицину в цьому році? Фінансування? На наступний рік? На скільки відсотків? Дивіться, збільшилось на 60 мільярдів гривень. На скільки відсотків? Ви не чуєте моє питання? Дивіться, Ярослава, я ж прийшов не відповідати на ваші питання. Давайте так, давайте повернемось до питання зарплат, бо від слова цукор солодше не стає. Ви кажете про суттєве збільшення, але ми чули зараз пані Ніну, її зарплати не збільшили. Дивіться, я хочу завершити, я нам можу навести факти конкретні. Ми робили аналіз по лікарням, як вони працюють в нинішніх умовах. Є такі факти дійсно низької зарплати. Але є факти, коли ефективний менеджер, головний лікар приймає рішення підтримувати своїх лікарів. Є лікарні, які отримують в лікарі понад 40, понад 20 тисяч гривень, понад 50 тисяч гривень. Є одна конкретна лікарня в Луганській області. Слухайте, я зараз попрошу, якщо нас зараз чують такі лікарі, будь ласка, зв'яжіться зараз з нами, ми дамо вам можливість надати слово. Я просто не бачив таких лікарів. Ви ж мене не чуєте. Можна я завершу і я скажу? Є конкретні випадки, це є офіційна інформація в Національній службі здоров'я. Можливо, з червоної книги, я чесно, я не чув про такі заробітні плати. Є зарплати лікарів близько 70 тисяч гривень. Але є факти, коли в даних випадках, коли керівники закладів платять собі, не лікарям платять, а керівники. Бо тому що чому платять? Бо на сьогодні фонд заробітної плати формується головним лікарем і визначаються умови оплати праці в колективному договорі. Держава на сьогодні не регулює умови заробітної плати. Тому, дійсно, є такі випадки, коли неефективні менеджери і коли необхідно дійсно підтримувати лікарів. І фактично це питання корупції. Я підтверджую, можуть і такі бути факти. Коли керівник собі встановлює зарплату, це теж є факти. 87 тисяч гривень заробітної плати, а лікар в цій самій лікарні отримує 7 тисяч гривень заробітної плати. І тому це буде, в першу чергу, перевірка аудитслужби після цього року тих лікарень, коли дійсно вони маніпулюють цими цифрами. І зараз, коли ресурс пішов цим закладам, замість того, щоб їх спрямувати на медицину, вони виплачують собі такі шалені заробітні плати. Почули вас, запрацювала нова система, є недоліки, треба, мабуть, щось з ними робити.